Давиде, ти останній, хто закривав своїм виступом етап нокаутів команди Наді Дорофєєва. Що ти відчував, сидячи в тій кімнаті? Розповідай, це ж передивитися всі виступи, чекати на свій. Легше першим чи останнім? От першим і останнім, це, ну, реально, це не золота середина якась. Тобто, і що то першим, що то останнім. Або ти відкриваєш цю команду, і тебе зможуть присунути просто, ну, типу, це, ну, жорстоко. Або ти закриваєш? Або ти закриваєш, тобто, і тобі приходиться ніби остаточний вибір вже тренера також підсунути. Тобто це таке двояке емоційне таке відношення насправді. Але коли я залишився просто вже один в кімнаті і дивився виступ Яни, мене дуже важко довести до сліз. Але тобто, я розумію, що вона займе місце і вона наскільки виразила просто. Я не знаю, я не бачив такого виступу в неї ще. І вона просто от, вона віддала все. Тобто, і оце мене просто так торкнуло, що я почав забувати слова. Я розумів, коли я зараз йду на сцену, тобто зараз битва між мною і Яною. І я вже стою, і я такий, слова повторюю. Потім такий вже, окей, мені кажуть, виходь, я такий, да. От таке трошки відчуття реально напружене, але я в примірі. Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар. Зроби свій тариф особливим. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Вийшов і розірвав. Прямих. Але ти стояв і ти розумів, що або ти, або Яна. Так. І що ти в той час думав? Яна чи ти? Кого оберуть? Чесно, ні про що. Ну, я стояв, я був згодний з любої точки зору Наді, тому що вона впевнена в собі, вона знає, що вона робить. І тут вже я не знаю, як Надя це робить. Угу. Ну, як людське таке відношення, тобто реально я не розумію, як це. Ну, я просто не можу доперти, як це важко. Бо вона до кожного учасника як до сім'ї просто. Тобто, да, вона от оцього з самого початку, тобто сліпих прослуховувань, хто пройшов в неї команди, вона до кожного учасника просто неймовірно з такою теплотою, добротою, і вона хоче показати, розказати, сказати, як правильно наставити. Це реально самий крутий наставник, з яким я тільки працював. І просто я просто бачив, я сидів вже на екрані, дивився, наскільки важко їй робити цей вибір. І я її розумію як людину просто. І я коли вже вийшов на сцену, проспівав, я такий, окей, я зробив те, що я зробив. Я зробив свою роботу, по-моєму, круто. І це вже все залежить від Наді просто, тобто, і вона вирішує. Але коли вона обрала мене, ну, я одразу такий... Я? Да. Це я. Стілець, да, туди. Ну, я пам'ятаю. Пісня Олі Полякової. Хто обирав? І як тобі було співати жіночу пісню? А він знав підхід. Він зразу так розтопив крижане серце, знаєш, королеви снігової. Я просто бачу, і вона така... Вона трошки почула нотки такої своєї пісні. Ну, вона була вражена, насправді. Так, вона була вражена. І коли вже почався приспів, тобто, я такий, і все. І вона тоді зрозуміла, що це її пісня. І вона, але... ось мій кай на сцені, забираю. Знаєш, я тут сидів і жартував. Я кажу, зараз Полякова, напевно, вкраде його в свою команду. Просто реально, так. Ну, я думаю, що їй сподобалось. Тобто, аранжування було, я думаю, круто, було класно. Так. У тебе вже є досвід з зіркою на сцені, але ти грав на гітарі, так? Так. Це було з Константином. Скажи, будь ласка, чи хочеш ти з кимось ще зробити таку якусь колаборацію? Я думаю, так, звісно. Я дуже радий грати з кимось, взагалом, тобто мені подобається з кимось творити. Якщо це реально круті люди, реально професійні люди, і з ними
весело і інтересно реально творити. Тобто я тільки за. Слухай, взагалі цікаво з тобою вести бесіду, тому що, якщо я не помиляюся, на батлах ти говорив про те, що ти присвячуєш свою пісню для бабусі. Да. Так. І це тепер, було дуже важко. Так, тепер ти співав теж пісню Олі Полякової, і кожен тренер підмітив той факт, що ти її заспівав зовсім по-іншому. Вони її почули зовсім по-іншому. Який сенс ти ніс сьогодні? Я довго думав, насправді, що мене торкає в цій пісні, і я вирішив заспівати цю пісню тій людині, яка її співає. Ну, тому вона так це відчула. Атака була іменно центрально на Олю. Ти дивився на неї, ми бачили. Я на неї дивився, да. Прям, ну, тобто, я для неї співав цю пісню. Я їй сказав, дивись, ось твоя пісня, і ось вона так звучить, тобто я її так відчуваю, її заспівав з нею. Не менш важливі слова сказала й твоя тренерка Надія Дорофєєва, те, що ти повернувся з Німеччини на батьківщину, щоб творити тут музику, творити себе як співака. От оціни у відсотках, наскільки для тебе важливо продовжувати свою участь в проєкті «Голос країни»? Всі 100. Всі 1000. 230-35. Ти розумієш, що це наскільки професійно все тут, що ось ти як артист, тебе готують, ти маєш підготуватись, тобто в тебе нема права на помилку, ти маєш просто вийти на сцену, дати результати і сказати, ось, в мене так, і все, ну, і заставити людей, тобто почути тебе. Якби, щоб вони тебе реально слухали. Це саме важке, я думаю, у артиста, у всіх людей, які творять музику, заставити людей їх почути. Неймовірно важко. Тобто, зібрати свою аудиторію, заставити їх тебе почути. Тому що, чому тебе? Чому там не того чувака, да? Там ще щось. От. І ось це для мене просто такий, як то не. Хтось взяв тако в спину, просто пихнув і сказав ось туди, а потім вже дивись, як ти сам. Тобто, вже дивись тоді далі. Це твій шлях просто на це. Ну, тобто, з-за того голос країни, так? Ну, так. Країни. Країни, голос ось. Країни. Буде на платформах Ютуба і на прямих ефірах в телебаченні. Тобто, нас побачить дуже багато людей. Тобто нас побачить країна. Так, і, а Ютуб це вже, ну, це можна дивитися всім, тобто, і так про тебе можуть дізнатися набагато більше країн, ніж тільки твоя. І просто не знаю, я вже тут. Давай, то ти просто неймовірна людина, знаєш, ти говориш, очі світяться, ми бачимо дуже багато радості. І знаєш, Наталі, от сьогодні ми реально вкотре переконалися на сцені, що твоя суперсила це твій голос. Так. Ну, кіно любиш дивитись? О, да. А ми любимо грати в ігри. Подивимось, чи це твоя теж сила, супер. Окей. Скільки Оскарів у Леонардо Ді Капріо? 1, 6, жодного. Я пам'ятаю, що жодного, тому що або один. Чи ні? Ти десь дуже близько до відповіді. Тому я вже всі варіанти в принципі сказав. 6? Серйозно? Скажи одну відповідь. Одну відповідь скажи. Одну. Я думаю, що... Що? Одну відповідь. Один. Так, один – це правильна відповідь. Він дуже довго чекав на цей Оскар. Я просто знаю цю історію, да, що... та, яка була не... три або два роки тому, здається. Да, да. Правильна відповідь – один. Хто є режисером стрічки «Карти, гроші, два стволи»? Квентін Тарантіно, Едгар Райт, Гай Річі. Едгар Райт. Ні. На жаль, це неправильна відповідь. Гай Річі. Гай Річі, окей. І ще одна картинка для тебе. Де друзі з фільму «Похмілля у Вегасі» знайшли свого зниклого друга? На даху готелю. Я знав, що всі чоловіки бачили цей фільм. Правильна відповідь – на даху готелю. Всі ці фільми ти можеш продивитися з «Київстар ТБ». І ви також, тому що «Київстар ТБ» – дивись вдома і будь-де. І, до речі, не тільки фільми ви можете переглядати на «Київстар ТБ». Якщо ви бачите Давида переможцем «Голосу країни», ви можете голосувати за нього у додатку «Київстар ТБ» з будь-якого пристрою. Ну, а ми зараз тебе відправляємо готуватися до першого прямого ефіру. Дуже вам дякую. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте,
ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока! Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».